фортепіано Олександр Олійник. Це наша зіронька про войс. І не тільки про войс, а взагалі міжнародного масштабу. Отже, оголоси, будь ласка, свого учня. Всім добрий вечір. Сьогодні починаємо з фортепіано. Зі спокою, так, поспокійніше починаємо. Сьогодні на сцену, як і минулого разу, вийде мій здібний, унікальний суперучень Іван Сидоренко. Я думаю, Оля не дасть збрехати, що у нас школа для дорослих, така концепт, але Ваня цілком по-дорослому вже грає, тому, в принципі, якби ніяких питань тут не може виникнути. І в його виконанні сьогодні прозвучать 4 пісні. 2 з них авторства Кузьми Скрябіна, 2 інших авторів. В принципі, я думаю, чим їх поєднати, чим їх якось контекстно поєднати. Я ж академічний музикант, і треба якось об'єднувати ці речі. Вони всі в тональності ре мажор, ре мінор. Підходить? Підходить. Назви, я думаю, можна не оголошувати, ви всі чудово всі ці пісні знаєте, тому приємного прослуховування. Іван Сидоренко. Включено? Не включено, да?
Іван Сидоренко, наймолодший наш учасник концерту.